повідомленнями з фронту починається і закінчується День українців. За останню добу ми втратили 13 військовослужбовців. Війна увійшла в життя кожного. Навіть того, хто вперто повторює, що його хата з краю. Путін каже, що за 2 тижні може увійти до Києва. Колони російської бронетехніки сунуть через наш кордон. Гради й смерчі сіють смерть на нашій землі, безкарно стріляючи з території Росії. Бойовики, керовані ГРУ та ФСБ Росії, катують, грабують і вбивають. Можеш казати пока своїм рідним і близьким. Цей жах є реальністю України, але впадати в істерику і панікувати – це втрачати можливість для захисту і грати на руку агресору. Федеральна служба безпеки Росії має окремий спецпідрозділ, завдання якого – залякувати громадян України. 18-й спеціальний центр Федеральної служби безпеки Російської Федерації працює як спеціальна установа, де цілодобово майже 1500 людей, контрактників або штатних співробітників, в соціальних мережах розсилають тексти панічного характеру, маючи на меті насамперед спровокувати паніку, її підтримати. Тому що вони не хочуть воювати, розумієте? Ці діти, не треба їх воювати. Таке на усі лади повторюють слабкодухи і спеціально навчені. Але спитайте себе, чи хотіли б ви зараз бачити на своєму подвір'ї кадирівців чи ось цих людей? Чи справді сильною є російська армія, якщо її солдати і офіцери розуміють, що прийшли на чужу землю? Прекратіть, пожалуйста, посилати туди пацанов. Перестаньте, не треба. Зачем? Це не наша війна. Не такий страшний вовк, як його малюють, сказали наші предки. Страх має стимулювати, а не паралізувати. На. Да не стоит ее бояться. Ну, армия как армия. Я ничего особенного в ней не вижу. И украинская, и российская армии выросли из одной советской шинели. Тисячам волонтерам, які допомагають пораненим і споряджають військо, немає часу для істерик. Тисячам захисників України, які щохвилини ризикують життям, не до паніки. Ми з ними вступили в прямий бій. Ми їх б'ємо, і вони біжать. Вони не знають, за що вони воюють. Ми воюємо за свою землю. Ми будемо воювати. Небезпеку треба усвідомлювати, страх контролювати і діяти, бо той, хто не здається, має шанс вижити. Тримайте наш тил, на ось нам є кого захищати. Саме вас. Дмитро Джулай, ми разом, Радіо Свобода.